школи залишилося декілька тижнів, тож час навчитися правильно обирати рюкзаки та канцтовари. В цьому нам допоможе досвідчена матуся Олена Дяченко. Вітаю вас! Мама двох діток розповіла, яким, на її думку, має бути шкільний ранець та як обрати портфель для першачка. Рюкзак я тобі хочу показати на тобі, як він повинен бути на дитині, щоб ти, як мама, зрозуміла, так, на що звернути увагу. Дивись, тут багато їх, який колір хлопчику твоєму сподобався? Давайте, мабуть, такий. О, з машинками, так? Точно. Дивись, по-перше, потримай в руках. Для першачка рюкзак – це максимум 900 грамів. Тобто, ну, ваги, звісно, ти з собою не принесеш, коли будеш обирати, але ти розумієш, що тут зазначається, до речі, зазначається 880 грам. Тобто, на рюкзачках зазначають вагу. Обов'язково з дитиною купувати. Рюкзак, коли одягається на плечі, він не повинен бути торкатись голови, шиї, тобто це не можна так. Потім ось він, ось бачиш, по цій лінії проходить, він не виступає за плечі. І він не звисає, тобто він ось тут, до поясниці. Це для дитини самий оптимальний, самий зручний варіант носіння, бо коли дитина йде, це максимально йому зручна центр важкості. Дивишся вже на ціну. Потім потрібно, якщо це запах, на запахи, бо запахи дратівливі бувають, цей не пахне взагалі. От. І дивися на зручність, тобто бутилочка, якась печиво чи яблука. Дивися, куди, вже дивися на зручність потім. А оці горбини будуть йому заважати? Дивись, оці горбини, дякую, що ти зауважила, це ортопедична спинка. І воно як масажний ефект. Тобто дитина, коли носить, отут повітря. Знаєш, як діти приходять і мокра спина. А це ж, не дай Бог, десь просквозило і все, дитина хворіє. А тут не буде, тому що вона дишить, спинка, і не потіє. Розумієш? Так, це дуже зручно. І, до речі, це в сучасних рюкзаках попереду, з боків. Це безпека дитини в першу чергу. От. І він яскравий, не надто яскравий, знаєш, не ядовиті кольори. Тобто ти, коли будеш обирати синочку, ти дивишся, щоб він був не яскравий сильно, знаєш, щоб не кидався в очі, бо це дратівливо, коли вони ось такі. Перше вересня – це свято. Я раджу рідним подарувати дитині, щоб не псувались продукти, термосумочку. Ваш рюкзак, щоб не класти бутерброди в рюкзак, щоб не пропахлися книжки. Подарунок отакий, дуже зручно. А форму спортивну, тут є такі зручні сумки для спортивного взуття і форми. І трохи простіші є ось такі, це для змінного взуття. Тобто тут можна носочки, форму, кросівочки, вони розширюються, а тут тільки для змінного взуття та для шкарпеток. Портфель для свого синочка я обрала. Наступного тижня будемо його заповнювати канцелярськими товарами.